До нашої ранкової студії завітали Ольга Бондаренко, івент-менеджер модельного агентства, та Михайло Чебан, дизайнер. Доброго ранку, вітаю вас в нашій студії. Хочу одразу сказати, Михайло, є переможцем все ж того конкурсу одного образу. Все ж ваш образ полонив усіх, я так зрозуміла. То тема чоловічий, єдиний чоловічий образ. Але про це поговоримо трошки пізніше. Спочатку про South of Ukraine Fashion Days. Або скорочено, як всі люблять називати, СУФД. Так, що це за фестиваль? Вже 11-й сезон. Які дати він проходить і взагалі для чого, яка його мета? Взагалі, South of Ukraine Fashion Days, він проходить два рази на рік, тобто осінь і весна. Дати міняються, змінюються, тому що не завжди є можливість. Не завжди в плани входить, так? Не так, виходить так. Поставити, як планується. Всього два рази на рік. Чому не частіше? Бо, я думаю, модні покази якось в Миколаєві треба проводити частіше, бо у нас багато модниць. Чому так рідко? І які взагалі, хто бере участь в таких показах? Участь приймають дизайнери з Одеси, Києва, Львова, різних куточків України. Тобто з усієї України, так? Так. Хто бажає, фестиваль Look of the Day, де виграв Михайло, частіше за все приймає участь студенти кафедри дизайну Київського національного університету культури і мистецтв. Це частіше за все. Також є гості з Одеси та Києва. Тобто з усіх куточків країни. І навіть, наскільки я знаю, то беруть участь і дизайнери з інших країн навіть просто. З-за кордону, я так розумію, вже за 11 сезонів слава пройшла. Так, за цей фестиваль вже поспішають і інші, щоб взяти участь, показати своє бачення, можливо, модного світу, так? Добре, конкурс одного образу. Беруть участь студенти. Які умови, як потрапити на цей конкурс, щоб показати свої вміння? І не тільки ж дизайнери, не тільки для дизайнерів конкурс. Цей конкурс проводиться для дизайнерів, візажистів та парикмахерів. Умови потрібно заповнити анкету на сайті, внести якусь суму. Яку ми... Я зрозуміла, так. І, напевно, трошки опис свого проєкту написати, чи як це відбувається. Чи це все вже так. На... Це в анкеті обов'язково назву образу, опис. Найчастіше хто входить в журі? В журі частіше за все входять іменно дизайнери, які представляють свої колекції. Частіше за все дизайнери. Дизайнери, які вже якось себе зарекомендували, так я розумію. Так. Так, Михайло, ну тепер, я думаю, варто перейти все ж до вашого образу. Єдиний чоловічий образ, ми його бачили. Чому саме назва «Тотем»? Як взагалі виникла ідея створити такий образ? Вам слово розказати. Ну, в основному почнемо з того, що з самого початку я почав створювати мужскую одежду, так как я поступил в университет культуры и искусства, я заметил, что у нас все занимаются женской одеждой. То есть мужской одеждой... перестали думать, да. Так. И мне захотелось заняться чисто мужской одеждой, при этом не исключая женскую, и начал создавать мужскую одежду. Вот у меня в прошлом году была курсовая работа, тоже мужской костюм. В этом году я делал свою дипломную работу. В принципе, образ «Тотем» является дипломной работой 4-го курса. И началось все с того, что я параллельно знания с университета изучаю печать, сублимационную печать. И мне в университете есть разные техники, которые мы учим. Одной из техник это было пейчворк. Мне захотелось соединить эти техники, чтобы показать все-таки, насколько разные есть возможности передачи своих идей в материалы. И начался еще с того, что я заметил, что многие люди интересуются тем, кто они есть. Ищут своего тотема, ищут своего бога, еще, кем они были. И с этого возникла идея создать образ, который бы подчеркивал суть человека.
Так, ну якщо ви використовували техніку печворк, то ми можемо розуміти, що воно буде зараз актуальне, модне, чи це саме, щоб показати от. Если честно, я не замечал, чтобы техника пэтчворк была очень модной, но она вот никогда не пропадает. Вот она интересна, она привлекает внимание, это массивная работа, uh-huh. это очень много скрупулезной работы, и она привлекает внимание. Насчет модности не знаю, но то, что заинтересовывает человека, это точно. А техника печать у нас сейчас актуальна. Угу. Можно даже сказать модно, потому что большинство коллекций, которые представляются даже на самых высоких показах мод, то используется печать. Угу. Поэтому это взяты две такие направления, которые не обязательно должны быть модными, но они актуальны. То вони актуальні і можна використовувати. Звідки взяли, взагалі взялась ідея взяти участь в такому шоу, от показати своє, можливо, свою роботу? Ну, учитывая то, що я з першого курсу присутствував на всіх показах, з першого курсу пропустив тільки один показ. Присутствовал как и гость, как и помощник дизайнеров, как и помощник начинающих дизайнеров, и как помогал университету. И все-таки четвертый курс в нашем университете еще дает возможность участвовать не по максимальным тарифам. И захотелось поучаствовать. Так, ну ви стали переможцем. Що ж ви отримали? Який же ж приз? Я отримав такий приз, як можливість відкривати наступний сезон колекції. Тобто вже буде не один костюм? Буде не один, буде або 12, або 14. Так, а коли ж буде вже наступний, розказуйте? Коли наступний сезон, можливо, хоча б приблизно, щоб люди знали, прийшли, подивилися? Ну, приблизно наступний сезон десь... В жовтні. В жовтні, так в листопаді вже можна очікувати модних вихідних знову, прийти подивитися, щось для себе взяти. Ну і від вас, як від дизайнера, хочеться трошки от для нас, дівчат, можливо, і для хлопців обов'язково, якісь, можливо, стильні, те, що модно зараз в цьому сезоні буде. От що можна сміливо вдягати? Ну, не знаю, що стосується Ніколаєва, у нас не настолько сильно следят за модой и не настолько сильно ее пока что воспринимают. Почему? Ну, потому что следить за модой, которую нам диктует Европа, это одно, а следовать за модой Николаева – это другое. У нас не совсем так хорошо поддерживают ту моду, которая уже есть на сегодняшний день. Но при этом, не знаю, что касается девочек, девочки очень хорошо себе подбирают сами себе моду. И я, если честно, очень сильно в женскую моду еще не углублялся. Что касается мужчин, ну сейчас очень хорошо направляется спортивный стиль и свободный стиль, угу. как уличный. И даже те большие компании, как Balenciaga, их очень хорошо показывают, поддерживают. То есть, ну, как мое мнение, очень хорошо сейчас показывают ту моду, которую мы можем следить. Это вот сама компания Balenciaga. Угу. Она очень хорошо показывает новые образы, как многие говорят, наших советских изделий. Угу. І на вашу думку, можливо, як часто варто все ж проводити такі заходи модні, щоб показувати людям, що зараз стильно, що вдягати? Ну, мені якраз кажется, що два рази в год це актуально, тому що, крім того, що люди можуть прийти посмотрети, дизайнер ще має успіти це зробити. Тобто треба ще не тільки про людей думати, а й про дизайнерів, так? Ну, дякую вам, що завітали, розказали, я думаю, актуально. Будемо чекати вже осінніх колекцій, що там буде актуально на зиму. Що там чекати. Те, що буде актуально в цьому році, можна пізніше побачити. Все ж на вашій сторінці, так, наскільки я розумію, там будуть дизайнери викладати свої ідеї, тож слідкуйте за сторінкою, слідкуйте за новинами. Досить цікаво. Я нагадую, Ольга Бондаренко, івент-менеджер модельного агентства, Михайло Чебан, дизайнер, завітали до нашої студії, розказали про модні вихідні, які минули в нашому місті. Дякую вам. Я думаю, вам бажаю успіхів і далі натхнення на нові колекції. Можливо, вже щось для дівчат теж придумайте із печворком, я думаю, дуже цікаво, можна щось там нашити, намудрувати. Дякую вам, успіхів вам у наступних сезонах, думаю, буде цікаво і миколаївцям прийти подивитися.